Hi dear Ukrainian language learners, I'm Ira with another useful lesson today. This lesson is about learning new vocabulary, new words and phrases. So if you want to boost to expand your vocabulary, this lesson is for you. Before we get started, please don't forget to support this channel with your likes and subscription. Alright, the first word is Обмаль. What does it mean обмаль in Ukrainian? You might be had обмаль грошей, обмаль часу, обмаль друзів, обмаль роботи. It's a very nice word. Обмаль means not enough, недостатньо, or мало. Little, not enough, not much, not many. Обмаль. Обмаль грошей. Not enough money. Обмаль часу. Not enough time. Обмаль роботи. Not enough work. Обмаль друзів. Not enough friends. Обмаль plus a noun in the genitive case. Alright, now let's look at some examples. Не обов'язково рахувати кожну копійку, але якщо грошей обмаль, треба чітко планувати витрати. Не обов'язково рахувати кожну копійку. It's not necessary to count every coin, every koпик. Не обов'язково рахувати кожну копійку. Але якщо грошей обмаль. but if not not enough enough money, money, there is not enough money. Грошей обмаль. Треба чітко планувати витрати. You have to clearly plan your expenses. Треба чітко планувати витрати. Не обов'язково рахувати кожну копійку, але якщо грошей обмаль, треба чітко планувати витрати. One more example with this word. Обмаль. Коли народився мій молодший брат, у нас було обмаль грошей. Коли народився мій молодший брат, when my younger brother was born. У нас було обмаль грошей. We had not enough money. Little money. Обмаль гроші. Небагато. Not a lot of money. Коли народився мій молодший брат, у нас було обмаль грошей. Наступна фраза you have the same phrase in English. Зводити кінці з кінцями. Зводити кінці з кінцями. What does it mean? To make ends meet. Зводити кінці з кінцями. Ледво справлятися з труднощами. Barely to cope with difficulties. This is the meaning. Зводити кінці з кінцями. Means, ледве справлятися з труднощами. Very often with financial difficulties. З фінансовими труднощами. Він заробляє так мало, що ледве-ледве зводить кінці з кінцями. Він заробляє так мало he earns so little. Він заробляє так мало, що ледве-ледве barely, hardly, ледве-ледве зводить кінці з кінцями. «Makes ends meet». Він заробляє так мало, що ледве-ледве зводить кінці з кінцями. One more example. Усі родини, які жили в цьому містечку, ледве зводили кінці з кінцями. Усі родини, які жили в цьому містечку, ледве зводили кінці з кінцями. Усі родини. All families, усі родини. Які жили в цьому містечку, who lived in this town, ледве зводили кінці з кінцями. hardly hardly made or hardly make ends meet. Усі родини, які жили в цьому містечку, ледве зводили кінці з кінцями. So a phrase зводити кінці з кінцями means to make ends meet. Наступне слово, the next word, and it for sure belongs to the advanced level is непереливки. Непереливки. We use this word about a person that fall into a trouble, trouble. Got into a trouble or might get into a trouble. Непереливки. And this person in this trouble will have for sure problems. У неї будуть проблеми. Or the, she has problems already. For example, maybe examples will help you to understand this word better. Я крикнула другу, що нам треба вибиратися звідси, але він кидав пісок у вогонь, повторюючи, що потрібно загасити вогонь. Інакше нам буде непереливки. Я крикнула другу. I shouted to my friend. Я крикнула другу, що нам треба вибиратися звідси. That we have to get out from here. Що нам треба вибиратися звідси? Але він кидав пісок у вогонь, but he was throwing sand into the fire. Він кидав пісок у вогонь, повторюючи repeating. Що потрібно загасити вогонь? That we have to put out the fire. Інакше, otherwise, інакше, нам буде непереливки. Otherwise we will have problems. Нам буде непереливки. We also can say, у нас будуть проблеми. We will have problems if we won't put out fire. So, непереливки is used when you are talking about having problems. When you fall into a trouble. Again, let's read this sentence again. Я крикнула другу, що нам треба вибиратися звідси, але він кидав пісок у вогонь, повторюючи, що потрібно загасити вогонь. Інакше нам буде непереливки. Непереливки. The next phrase is клянчити гроші. Клянчити гроші. To beg for money. Клянчити гроші. Настирливо. persistently Настирливо. To beg for money persistently. Настирливо клянчити гроші. Я людина проста. Знову прийшла клянчити у вас гроші. I'm a simple person. Я людина проста. Знову прийшла клянчити у вас гроші. Again, I came to beg you for money. Я людина проста. Знову прийшла клянчити у вас гроші. One more sentence. Ти хочеш, щоб я знову клянчила гроші в мами? Ти хочеш, щоб я знову клянчила гроші в мами? So do you want, ти хочеш, do you want me again to beg for money, my mom? Ти хочеш, щоб я знову клянчила гроші в мами? Клянчити гроші to beg for money persistently. Настирливо, наполегливо. Okay, and one more phrase for you for today. Пасти задних. Пасти задних. To fall way behind someone. When someone is really fast in this life and you are way behind. So, this is the way to say that you are. Far behind someone. Someone is so successful, so fast, so aggressive in this life. And you are behind, or someone else is behind. Пасти задніх. Подорож у Нью-Йорк. Це мій перший великий шанс. Але зазвичай я пасу задніх. Дозволяю можливостям тікати, наче вода крізь пальці. Подорож у Нью-Йорк. A trip to New York. Подорож у Нью-Йорк. Це мій перший великий шанс. This is my first big chance. Це мій перший великий шанс. Але зазвичай я пасу задніх. But usually I fall way behind. Дозволяю можливостям тікати. I let, лет, айла май оpportunities ту слип. Away, тікати. Я дозволяю можливостям тікати, наче вода крізь пальці. Like water through fingers. Я дозволяю можливостям тікати, наче вода крізь пальці. Подорож у Нью-Йорк це мій перший великий шанс, але зазвичай я пасу задніх. Дозволяю можливостям тікати, наче вода крізь. Okay, now let's review our vocabulary. Obmal. What does it mean? Obmal. Not enough. Nedostatnio or malo. Nebahato. Not much or not many. Obmal. Remember, you have to use it together with the genitive case. Obmal грошей. Not enough money. The next phrase was зводити кінці з кінцями. What does it mean in Ukrainian? Зводити кінці з кінцями. To make ends meet. Зводити кінці з кінцями. Наступне. The next word was непереливки. Непереливки is used when we are talking about Getting into a trouble and having some problems after that. Не переливки. Клянчити гроші. Клянчити гроші means to beg someone for money persistently, настирливо, наполегливо. Клянчити гроші. And the last phrase was пасти задніх. To fall way behind. So, dear friends, this was the lesson I was happy to share with you today, and I hope to see you very soon in a new lesson. Till then, bye bye!